Просто зараз можемо отримати оперативну інформацію із Миколаєва та Миколаївської області. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації, капітан-лейтенант. Мої вітання, пане Дмитре. Чи чуєте ви нас? Так, добре. Передусім про те, як минає ця доба в Миколаєві і в області. Вона минає так само, як і всі попередні. Продовжуються періодичні обстріли, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Ворог, особливо вночі, намагається наносити, застосовуючи авіацію, навіть удари. Проте цієї ночі успіху вони не мали. Так само ми наносимо відповідні удари. Кілька разів намагалися сьогодні обстрілювати місто, проте безпосередньо в обласний центр, можу сказати, сьогодні не прилітало. В принципі, було зруйновано заклад освіти, це трохи за містом, Надбузький ліцей аграрний. Така у нас ситуація. Так, продовжуйте. Ситуація стабільна на прокурорі, на нашому рівні. Щодо наслідків вчорашніх атак, тому що Миколаєву вчора дісталося сильно, чи завершені вже роботи якісь, рятування, якщо вони були потрібні, і розбори завалів? Справа в тому, що завали розбирають, зазвичай, коли треба знайти людей. У нас такої ситуації, на щастя, вчора не було. Також страждали приватні будівлі, чергове було так само ракетами С-300, що чергове доводить їхню неіміючу аналогів в мірі сутність, що вони застосовують протиповітряні ракети по будівлі, по місту. Ну, це вже нікого навіть не дивує, ця ситуація. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, яка ситуація нині із, ми ж всі пам'ятаємо, продовжену комендантську годину зі своїми результатами, зокрема, і з тим, що були викриті і колаборанти, і навідники, і коригувальники, і диверсанти. Наскільки часто вдається от в звичайному режимі таких людей виявляти? Ну і ще про те, наскільки мешканці Миколаєва і Миколаївщини дисципліновані щодо воєнного стану, наскільки дотримуються правил безпеки, ну от в тих умовах, які маємо? Останнім часом помітно стали дотримуватися вимог щодо повітряної безпеки. Людей на вулицях в такі моменти поменшало. Щодо колаборантів так званих, це насправді люди, які живуть там в парадигмі радянських часів, які досі чомусь вважають, ну не чомусь, а завдяки російській пропаганді вважають, що Росія дорівнює СРСР, і це якимось чином поверне їм молодість, мабуть, я не знаю, так старі часи, так би мовити. Тому ці люди завжди були, є і будуть, але головне, що вони зрозуміли, що те, чим вони займаються, не тільки протизаконне, але й небезпечно, обов'язково матиме наслідки, обов'язково каратиметься. Тому їхня активність суттєво впала, ми спостерігаємо так само на тих каналах, якими вони публічно цю інформацію передають. Ну і знов таки ми бачимо результати, про які ми не можемо говорити, проте вони суттєві і в подальшому ми цю практику будемо застосовувати знову. Угу. І ще, пане Дмитре, наскільки активно люди виїжджають з Миколаєва і з Миколаївщини? Сьогодні почули інформацію від Ірини Верещук. Вона припустила, що обов'язкова евакуація може стосуватися в майбутньому і деяких громад Миколаївської області, Запорізької області і Харківської області. Яка зараз, який потік людей, які хочуть виїхати з регіону? Особисто спостерігав буквально вчора, як виїжджала чергова партія автобусів. Ви знаєте, у мене таке спостереження, я не побачив людей з валізами. Тобто, так, люди виїжджають, але на три автобуси я бачив, я не знаю, там, десяток валіз максимум. Тому зазвичай ці автобуси взагалі напівпорожні виїжджають, тому сказати, що є якийсь потік, я не можу. Що стосується примусової евакуації, треба розуміти, що таке примусовість, тобто
Ніхто нікого не може насильницько змусити кудись їхати. Просто ці люди, які відмовляються, мають підтвердити документально, розписатися, що вони відмовляються. Проте насправді це просто один з можливих сценаріїв, і не треба це сприймати як анонс подій. Не треба ставитися саме як до факту, який обов'язково відбудеться. Це просто є у нас така можливість, є такі варіанти, тому що є досвід Донбасу, де потім поліцейські, ризикуючи своїм здоров'ям та життям, витягували поранених цивільних з їхніх будівель і під кулями вже вивозили, як це було на Луганщині. До речі, патрульній поліції Луганщини керує так само колишній миколаївець та тетер, який особисто багато людей вивіз і зараз продовжує воювати, Віктор Левченко. І от ми бачили на його сторінці, як цей процес відбувається, це насправді жахливо, коли цих досить вже поважного віку людей витягають з домівок під обстрілом. Але ви справедливо сказали, що дійсно кожен для себе має вирішувати і зважувати всі ризики. Я надзвичайно дякую вам за те, що знайшли момент і з оперативною інформацією включилися до нас у марафон. Дмитро Плетенчук, пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації, капітан-лейтенант, про актуальну ситуацію на Миколаївщині. Вже о 21:00 побачимось з вами у великому випуску «Часу новин».